У виборчих перегонах на посаду мера з відривом у майже 2% лідує Олександр Вілкул. По виборах Дніпропетровського міського голови однозначно два тура. І здесь перше, друге місце Вілкул Філатов з небольшим розривом буквально в 1,5%. Вілкул перший, Філатов другий. На третьому місці Краснов. Вот это та цифра, которую, кстати, мы говорили, что она будет в интервале 12-15%. 12% у него и получается. На четвертом месте предсказуемо оказался Максим Куричий. Чуть-чуть менее 5%, 4,75%. Кінцеві результати виборів на посаду міського голови повинні з'явитися вже у вівторок-середу, прогнозує пан Жолудєв. Даних щодо результатів місцевих виборів до облради досі немає. Їх обіцяють оприлюднити не раніше 29-30 жовтня, адже треба зібрати результати з усіх міст області. А от до міської ради на сьогоднішній день проходить 5 партій. По состоянию на сейчас у нас преодолевають в Дніпропетровський обласний городський совет, прошу прощення, 5 політичних сил. Оппозиционный блок, УКРОП, Громадська сила, Солидарність и Самопоміч. Партия Відродження чуть-чуть не добирает, буквально меньше 0,3% по состоянию на данный момент. Батьківщина еще ниже результат. Порядка 3% у них. Загальна явка по Дніпропетровську склала усього 43%. Це досить мало. Пан Жолудєв також зазначає, окрім низької явки, були й інші неприємні інциденти. Зокрема, на виборчих дільницях зафіксовано багато порушень. Каруселі, навмисне псування бюлетнів, підкуп виборців. Тому близько 80% протоколів у Дніпропетровську відправили на уточнення. Марія Козлова, Максим Бодриченко. Новини 9 каналу.